Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Ще минулого року ми розглядали лімітовані моделі Orient, випущені до 75-річчя бренду. Тоді ми детальніше зупинялися на колекції Stretto, яка стала однією з ключових ювілейних серій. Окрім неї, бренд представив лімітовані Bambino, колаборації з Peanuts зі Snoopy на циферблаті, ретро-модель World Map, а також дайверські годинники. І хоча 75-й ювілей Orient уже позаду, а цього року свій 145-річний ювілей святкує інший японський бренд Seiko, який, до речі, вже анонсував низку цікавих моделей, які ми поки лише очікуємо. Сьогодні пропоную повернутися саме до дайверів Orient, однієї з найцікавіших частин ювілейної колекції бренду. З нагоди 75-ї річниці бренду Orient представив 3 лімітовані дайверські моделі. Фанати без проблем упізнають у них добре знайомі лінійки Mako, Kamasu та хронограф Mako. До речі, ще роком раніше Orient святкував 20-річчя Mako і також випустив хронограф, який відрізняється від нової лімітки, по суті, лише кольором циферблата. А сьогодні ми детальніше зосередимося саме на механічних трістрілочниках. Лімітована серія представлена моделями Orient Mako та Kamasu. Нагадаю, що дайвер Mako був уперше представлений ще у 2004 році. І з того часу модель пережила кілька поколінь оновлень. Назва Mako фанатська, на кшталт Seiko Tuna чи Turtle. За легендою, її придумав покупець, який вирішив, що зображені на задній кришці дельфіни – це акули Mako. Історія, м'яко кажучи, дивна. Я одразу згадую, як колись назвав рибу на Casio рибою меч замість Марліна, хоча схожості там, погодьтеся, більше, ніж між дельфіном і акулою. Але тоді, на відміну від цього легендарного покупця, мене просто забулили. У 2019 році японці представили чергову генерацію дайвера на базі Mako. Модель отримала покращені характеристики та трохи змінений дизайн. І фанати їй дали нове ім'я – Kamasu, що з японської перекладається як баракуда. Тож на акулах японці вирішили не зупинятися. І хоча баракуду навряд чи можна назвати красивою рибою, асоціація вдала – гострі зуби, як гострі стрілки та трикутний індекс на 12 годинах. Щоб уникнути плутанини між поколіннями, пропоную порівнювати саме актуальні моделі, представлені у вигляді цих двох ювілейних ліміток. Обидва годинники постачаються у нестандартних коробках, характерних для всіх лімітованих моделей Orient до 75-річчя бренду. Це прості, але святкові бокси з білого картону з логотипом та курсивним написом Orient since 1950 – 75th Anniversary. Циферблати ювілейних дайверів виконані у світло-блакитному кольорі з променевою текстурою. Зверху курсивний вінтажний логотип, який, як я вже казав у попередніх відео, на мою думку виглядає значно цікавіше за сучасний. Було б класно побачити його і в постійній колекції. Нижче у такому ж каліграфічному стилі розміщений напис Automatic, а в нижній частині водозахист 20 бар. Це не сертифікований ISO дайвер, але 20 атмосфер – цілком надійний рівень для використання годинника у воді. Окремо виділяється центральна секундна стрілка золотистого кольору. На стрілках та індексах люмінесцентне покриття. Тепер про відмінності між циферблатами. Kamasu отримав мечоподібні стрілки, трикутний індекс на 12 годинах, прямокутні мітки на 6 та 9 годинах і трапецієподібну решту. Mako має стрілки типу Button, трапецієподібні індекси на 6, 9 і 12 годин та прямокутні решту. Праворуч апертура зі стріблястою рамкою. У Mako це лише дата. У Kamasu додатково є відображення дня тижня. Всередині обох моделей механічні калібри з автоматичним заводом та можливістю ручного підзаводу. 22 камені, 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу близько 40 годин. У Mako встановлений механізм F6922, у Kamasu F6722. Різниця між ними лише в наявності індикації дня тижня у Kamasu. Годинники оснащені односпрямованим дайверським безелем на 120 кліків. Mako має сталевий безель із чорною хвилинною шкалою, тоді як Kamasu отримав синю алюмінієву вставку з більш жирним шрифтом. Циферблати захищає сапфірове скло, стійке до подряпин. Корпус виконаний із нержавіючої сталі, обробка схожа, поліровані боки та сатиновані вушка. Заводна головка загвинчується і брендована стандартним логотипом, а у Kamasu
Вона ще й додатково захищена виступами корпусу. Габарити 40 мм у діаметрі у Мако та 41,8 мм у Камасо. Від вушка до вушка 46,5 та 46,8 мм відповідно. Товщина обох годинників 12,8 мм. Обидві моделі комплектуються сталевими браслетами з литих сатинованих ланок. Ширина 20 мм у Мако та 22 мм у Камасу. Застібка з кнопками, запобіжником і 4 отворами мікрорегулювання. Дайверського розширення тут немає, саме тому моделі і не мають ISO сертифікації. Задня кришка загвинчується. Замість згаданих раніше дельфінів курсивний напис Orient since 1950 75th Anniversary, технічні характеристики та зазначення ліміту – 1 із 6000 екземплярів. Ось так годинники виглядають на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Вартість лімітованого Маку близько 350 євро. Камасо приблизно на 30 євро дорожче. Посилання на моделі залишаю в описі до відео. Звичайні нелімітовані версії коштують в середньому на 20-30 євро дешевше. Але за такий цікавий циферблат і ювілейний статус доплата виглядає цілком виправданою. Хто конкуренти? Citizen може запропонувати дайверську сертифікацію та нижчу ціну, але з мінеральним склом і менш яскравим дизайном. Seiko за ці гроші – це Seiko 5 Sports у дайверському корпусі SKX з меншим водозахистом і склом Harlex, хоча має більший вибір кольорів. А повноцінні дайвери Seiko вже коштують суттєво дорожче. Наприклад, блакитний монстр зі слідами пінгвінів на антарктичному снігу обійдеться приблизно на 200 євро дорожче і все ще матиме скло Harlex. Тож, якщо ви шукаєте компактний, яскравий дайвер у цьому бюджеті, Orient має справді гідні варіанти з хорошими характеристиками. Напишіть у коментарі, чи сподобалися вам ці Orient. Дуже дякую вам за перегляд, вподобайку і підписку. До нових зустрічей!